Паризьке метро святкує 60-річчя улюбленого персонажа коміксів Астерікса. Із цієї нагоди 12 станцій столичної підземки змінили оздоблення і навіть назви на співзвучні з іменами героїв книжки та згаданими в ній місцями. А на одній з них пасажирів вітає невгамовна трійця – Астерікс, Обелікс та Гетафікс. Карколомні пригоди мешканців крихітної Галії захопили читачів від моменту виходу першого примірника. Відтоді по всьому світу їх продали понад 370 мільйонів. Оповідки про непереможних героїв перекладені на 100 мов і стали сюжетами десятків фільмів та мультсеріалів.